Вітаю, шановні. Сьогодні в рамках асистентської практики ми з вами прослухаємо виховну годину, яку підготував студент магістратури першого курсу Олександр Арабаджи. Тож, будь ласочка, вам надається слово. Дякую всім доброго дня. Я проведу виховну годину за темою «Людська праця як джерело багатства». Ми проаналізуємо деякі його аспекти з цієї теми. І, отже, мета і завдання виховної години. Отже, у нас така мета – формування поважного ставлення у майбутнього покоління студентів до тих, хто приносить користь нашої держави своєю постійною працею. І надання розуміння того, що та праця, яка буде приносити їм користь та задоволення від неї, по-справжньому виховує людину та надає їй духовного зростання та морального розвитку особистості, що стає причиною справжнього благополуччя. Отже, я переходжу до наступного слайду. Отже, який у нас буде план? План цього аналізу буде: перше, значення праці у житті особистості. Друге – фізична та інтелектуальна праця. І третє – улюблена праця – це джерело духовного збагачення. Четверте – ми наведемо деякі афоризми з приводу праці. І нарешті зробимо деякі висновки. Отже, яке ж значення праці у житті особистості? Давайте поставимо от таке, наприклад, запитання. Чим відрізняється людина від тварини? От все, що має людина на даний момент, це, як кажуть, всі наслідки праці багатьох людей, які вклали свою душу для того, щоб усе це слугувало нам на користь. Саме за цією причиною людина, завдяки здатності працювати, має переваги над тваринами. Тому що тварини не здатні щось виробляти, генерувати геніальні ідеї, щоб створити якийсь продукт. Вони можуть тільки харчуватись або рослинами, або полювати на здобич, розмножуватись та відпочивати, тобто використовують природу як джерело існування. У зв'язку з цим людська праця повинна заслуговувати з боку людини тільки поважного та шанобливого ставлення, бо праця змінює не тільки свою долю, але й долю усього людства. У давні часи фізична праця допомагала людям не тільки виживати у суворих умовах, але й у інтелектуальному напрямку еволюціонувати за десятки тисяч років, що зробило людину розумнішою істотою на всій планеті. І це стало наслідком того, що людина почала винаходити засоби та інструменти, які примножують людську працю багато разів, щоб задовольнити всі необхідні потреби для комфортного існування. Тобто, у давні часи люди спочатку вироблювали палку та камінь, щоб виробити саморобний топор, щоб виробити ліси, щоб будувати певні у землянках жили. Спочатку вони жили у печерах, тому що вони на той момент вони не могли будувати якісь будови, наприклад, щоб захистити себе від хижих тварин. А потім вони почали еволюціонувати так, що настав бронзовий вік, у якому у вогнищі вони випадково змогли розплавити бронзу. І з бронзу вони могли робити наконечники для того, щоб полювати на хижих тварин. Тепер поставимо таке запитання. А від чого то залежить ставлення людини до праці? А саме ставлення людини до праці залежить в першу чергу від виховання, від того, які приклади дають дитині її батьки, вихователі, вчителі, з якими людьми зустрічається вона на своєму життєвому шляху. Але для того, щоб не стати кваліфікованим споживачем, потрібно розуміти, що дуже тяжкою працею всього людського ресурсу надістається блага у вигляді великих наукових досягнень вчених. І інтелектуальну працю не можна дооцінювати, її треба підтримувати. Бо завдяки цьому вченим інженерам вдалося зробити великий внесок у просуванні технічного прогресу, що сформувало основу для формування світової науки.
Та внаслідок чого зробила можливість населенню долати великі відстані. Наприклад, нам вдалося винаходити автівку, щоб долати великі відстані та об'їжджати усілякі перешкоди. А тепер розглянемо такий пункт: фізична та інтелектуальна праця. От яка праця важливіша, фізична чи інтелектуальна? Насправді не можна одну професію шанувати більше, ніж будь-яку іншу, тому що усі види професійної праці грають важливу роль у суспільстві. Одні люди, які вміють вишукано працювати інтелектуальним чином, виконують наукові завдання у лабораторних закладах або за комп'ютером, або за допомогою вимірювальних приладів отримувати наукові дослідницькі результати. А інші люди прикладають фізичні зусилля на підприємствах та фермерських господарствах. Неважливо, чим ти займаєшся, важливо те, що кожна людина повинна досягти своїх цілей із задоволенням. В першу чергу, ми повинні розуміти, що усі ми відрізняємось один від одного за темпераментом, психологічними особливостями. А я ще можу додати, що є люди скрупульозні, які здатні працювати ювелірами, щоб виготовити прикраси та переплавлювати золото чи інші дорогоцінні метали. Це означає, що та праця, яку виконує одна людина, не завжди підходить іншій. Тому кожна особистість має право обрати роботу, яка їй приносить задоволення. І неважливо, чи це збір врожаю, або будівля споруд, чи дослідження на атомній станції. Фізична праця не виключає інтелектуальну, тому що якщо ти працюєш бездумно, ти можеш натворити усякі неправильні речі у процесі праці. А навіть навпаки, дуже важливо працювати водночас і фізично, і розумово. Без постійних фізичних навантажень люди більш схильні до проблем зі здоров'ям. Саме тому підприємства повинні надавати робітникам умови для праці, відпочинку та кращого медичного обслуговування в санаторіях, профілакторіях. А люди, які працюють в офісах, вимушені займатися у спортзалах, щоб підтримувати свою фізичну форму. А от які приклади можна навести з приводу важливості праці у житті людини? От прикладом того, що нашу думку задовольняє споріднена праця, може слугати байка Григорія Сковороди «Бджола та шершень». Для бджоли незрівнянно більше радять збирати мед, аніж його споживати. Це образ людини, яка працює з задоволенням. Її життя наповнене змістом і красою. Та є люди, які живуть за рахунок інших, дбають лише про свої фізичні потреби, як ті шершні. Такий спосіб життя призводить до повної деградації людини. Іншим яскравим прикладом із суспільного життя може слугувати розповідь про відомого співака Святослава Вакарчука. Він закінчив фізичний факультет у Львові, крім того, мав можливість бути політиком. Але він обрав інший шлях, бо зрозумів, що його покликання – це писати музику та співати пісні. Саме це приносить йому радість, зацікавляє душу. Саме в цьому відкрився його справжній талант музиканта та співака, яким пишається уся країна. І розглянемо такий момент. Улюблена праця – це джерело духовного збагачення. І поставимо ось таке питання для аналізу. А чим же характеризується сучасне виробництво у теперішній час? У теперішній час сучасне виробництво характеризується тим, що тут відбувається досить диференційований поділ праці між окремими спеціалістами та працівниками. Кількість професій і спеціальностей, які існують у різних галузях народного господарства, вимірюються тисячами. Усі професії потрібні, усі вони почесні. Проте популярність їх серед молоді далеко не однакова. На першому місці стоять професії, які підлітки ще з дитинства пов'язують з романтикою подвигу. Це професія космонавта, лікаря, фізика, геолога, інші професії. Але при цьому вони, як правило, не завжди мають справжнє уявлення про зміст професій, про їхні буденні сторони та рутинні справи. Водночас частина молоді ставиться зневажливо до масових виробничих професій, тому що це таке становище пояснюється до певної міри неправильним або недостатнім трудовим вихованням з боку батьків, школи,
тим, що досить часто засоби масової інформації недооцінюють значення трудового виховання. Тому треба усвідомлювати, що будь-яка праця є важливою для кожного з нас. Бо без тих, наприклад, хто видобуває корисні копалини, не було б навіть світла у кожному будинку. Одну секундочку, я зроблю скріншот на про всяк випадок. Будь ласка, так. От тепер наведемо афоризми з приводу праці. От що казав Григорій Сковорода? Роби те, до чого народжений. Багатством живиться лише тіло, а душу звеселяє споріднена праця. Тобто, нам не потрібно дуже сильно робити з грошей якийсь ідеал для нашого життя, бо гроші – це засіб для існування, а не ідол якийсь. Ось що треба розуміти. А от що казав Василь Сухомлинський. Хоча б над тобою було 100 вчителів, вони будуть безсилі, якщо ти не зможеш сам змусити себе до праці і сам вимагати її від себе. А от ще наведемо інші афоризми. Ось казав Михайло Коцюбинський, який написав оповідання «Тіні забутих предків». І він каже, щоб прийшло на землю сподіване щастя, треба великої праці. А от що казав американський філософ Бенджамін Франклін, який зображений на 100-доларовій купюрі. Лінощі роблять будь-яку справу важкою, а працелюбність легкою. Підганяй сам свою роботу, не чекай, щоб вона тебе підганяла. А от що казав Віктор Гюго, французький письменник. Праця в наш час – це велике право і великий обов'язок. А ось що написав англійський письменник, який написав Ромео і Джульєту, Вільям Шекспір. Робота, яку ми виконуємо охоче, зцілює болі. І нарешті ми зробимо деякі висновки, що духовне збагачення кожної особистості повинно здійснюватися в процесі усіх видів діяльності, а саме навчальній праці, науково-дослідній роботі, виробничій практиці, громадській та побутовій праці, для того, щоб сформувати в собі поважне ставлення до тих, хто приносить користь нашій державі своєї постійної праці. Необхідно навчити себе відноситися до своєї діяльності дуже відповідально та виконувати досконально свої професійні обов'язки. Усвідомити те, що праця людини є найвищою духовною цінністю, ніж наявні природні та неістотні ресурси. І необхідно нашим дітям проводити екскурсії або відеоекскурсії до відомих підприємств нашої держави. У результаті цього це надає відчуття трудової колективної єдності та збагачення свого досвіду. Дякую за увагу. Дякуємо, дякуємо. Скажіть, будь ласка, Олександр, в мене таке питання. Ось ви вже маєте диплом бакалавра, так? Так. Скажіть, як ви вважаєте, чи правильно ви обрали напрямок своєї діяльності? Чи задовольняє вас те, що ви робили протягом останніх 4 років? Я вважаю, що так. Тому що ця спеціальність буде дуже, дуже необхідна. А чому ви так вважаєте? Які відчуття у вас виникали, коли ви навчалися, коли ви написали наукову роботу, диплом бакалаврський? От поділіться своїми відчуттями. Чи не було у вас такого, що це не ваше, що це не приносить вам задоволення? Я вважаю інакше. Це моє, тому що я розумію, що я бачу себе у якості вченого, який буде допомагати винаходити нові технології для нових досліджень. Тобто, яку буде приносити користь для медицини, для електротехніки. А з чим пов'язана була ваша робота, нагадаєте, бакалавська?
У мене було пов'язано з дослідженням правоскитних матеріалів. Що це? Для чого такі матеріали? Правоскити – це окремі види мінералів. Ми досліджували люмінесценцію окремих наномолекул А, тобто ви правоскитів для того, на... щоб. Для того, щоб... Тобто для того, щоб зробити таку речовину, яку будемо вміщувати в капсулу, і будемо для використання її у тераностиці. Це розділ медицини, яка досліджує клітини живих істот у режимі реального часу. Тобто у вас така дві галузі, фізика та медицина, да? Було пов'язано дослідження, з чим ви працювали? Добре. Дякуємо. Чи є питання до Олександра? Владислав, Оксана? Ну, в принципі, у мене є невеличке питання, воно доволі філософського характеру. Проте, Олександр, як ви вважаєте, чому, якщо обидва типи праці, тобто фізична та інтелектуальна, є однаково важливими, проте по-різному фінансуються? Тобто людина, яка працює фізично, отримує значно менше грошей, ніж людина, яка працює інтелектуально? Як ви вважаєте, це проблема у суспільстві чи якось у життєвих принципах, чи якось Справа в так? тому, що ми живемо у фінансовій системі, тому що тих, хто працює фізично, їх дуже багато, а грошей то обмежена кількість. А якщо хтось працює інтелектуально, їх набагато менше, ніж тих, хто працює фізично на даний момент, і тому платять більше. Ну, тобто, грубо кажучи, ділять суспільство на тих, хто може зробити більше, та на тих, хто менше. Ну, це я кажу більш філософське питання, тому що воно Так, так. іноді виникає. Ось. Я думаю, що всі ми різні, і кожна людина обирає свій шлях самостійно. І бувають іноді такі моменти, що тобі хочеться попрацювати навіть фізично. І трішечки завдяки фізичному якомусь труду, фізичній праці відпочити. Ніколи у вас не було такого відчуття? Було. Працюємо фізично. Так, допомагає. Перерви робити між якимись інтелектуальними працею. Так. От дійсно, якщо ми так змінюємо, можемо чередувати, то якось в тонусі, в кращому почуваєшся. Я Дуже. вважаю, що треба знаходити баланс між інтелектуальною та фізичною працею. Іноді це можливо, іноді ні. Все залежить від того, в яких ми обставинах і як людина будує свою долю, але це добре, що тільки у вільній країні людина може самостійно вирішувати. Якщо країна не дає можливості бути вільним, на жаль, ми не зможемо зробити вибір. Тому ми боремося. І поборемо. Дуже дякую за такий підготовку такого виступу. Чи є ще питання?